Державні послуги України для жителів окупованого Криму. Електронний підпис, Є-малятко та електронні заяви на отримання пільгової іпотеки. Міністерство цифрової трансформації презентувало нові онлайн-послуги для громадян України «Надія Саміт 2.0». Деякі з них можуть спростити процедуру отримання державних послуг для жителів тимчасово окупованих територій. Зокрема, з'явилася функція електронного підпису. Документи можна підписувати через телефон безкоштовно у будь-якому місці. Ідентифікація у додатку відбувається через ID-картку чи закордонний паспорт. Також для мешканців окупованих територій став доступним сервіс «Є-малятко». Батьки можуть отримати оригінал паперового свідоцтва про народження після його замовлення онлайн. При цьому цифрове свідоцтво доступне у додатку «Дія». Крім того, відтепер переселенці можуть подати заяву на пільгову іпотеку за 10 хвилин. Мова йде про доступний кредит на житло під 3% річних на 20 років для переселенців, які постраждали через окупацію. Люди можуть вибрати, яке житло захочуть і де захочуть. І приблизно 16 липня відбудеться саме розіграш можливостей якраз і обрання переможців, хто ж отримує право на цей пільговий кредит. Цей проєкт також, звісно, результат нашої спільної роботи. І в даному випадку це і Мінреінтеграції, і Мінсоц, Держмолоджитло. Ну і, безумовно, це все реалізовано за підтримки проєкту ПРООН в Україні, що фінансується урядом Швейцарії.